Нові вимоги від перевізників до виконкому. Вони, в принципі, вносять пропозиції щодо того, аби була можливість перегляду як тарифів, так і загальної концепції пасажирських перевезень у Чернівцях. Власне, за яких умов виконком може погодитися на зміну тарифу у сторону збільшення? Про це сьогодні в ефірі «Теми дня» телеканалу «UA Буковина» говоримо із Антоніною Бабюк, секретарем виконкому Чернівець міської ради. Для вас у студії працює Наталя Синюсик, сурдопереклад Лесі Прохоренко. Отже, перед початком того, як заступити до головної нашої теми, давайте нагадаємо, коли ж у Чернівцях уперше у 2018 році все ж таки зростали тарифи на проїзд у громадському транспорті, що стосується приватних перевізників. За 8 рішення прийнято. Члени виконкому ухвалили подорожчання вартості проїзду з 4 до 5 гривень. Учні шкіл впродовж навчального року платитимуть 2 гривні. Також у проєкті рішення було заплановано впровадження соціального квитка з 1 жовтня цього року. Він дозволяв би людям, чиї доходи не перевищують 2300 гривень, безкоштовно їздити у маршрутках з 10 до 15 години. Впровадження такого квитка перенесли на 1 грудня. Голосував за, тому що, по-перше, це тимчасовий варіант. По-друге, я взагалі проти підняття. Зважаючи, кажу, як я вже озвучив позицію, що це, що у нас регіон з найменшим заробітним платами. Але погоджуючись на ту ситуацію, що хоча б зменшити для дітей проїзд, так як буде підвищення, тобто це додаткові витрати для батьків. Я рахую, що тариф має бути економічно обґрунтований, а не проміжковий. Тому я жодного разу не голосувала за підняття тарифу. Тільки, здається, один підприємець, який подавав економічно обґрунтований тариф, але там були якісь помилки, і йому повернули. Коли буде зрозуміло, за що ми платимо, тоді я готова голосувати. Це вимушена міра, тому що ми отримали на попередньому тижні ще декілька відмов перевізників взагалі здійснити перевізнення, бо вони не можуть їх виконувати. У зв'язку з тим, що знову ж таки подорожчання долара, яке відображається на пальному, на запчастинах. Тариф 5 гривень встановили тимчасово. Він діятиме з початку вересня до кінця цього року. Далі будуть розглядати знову підвищення чи яким чином? Згідно чинного законодавства, тариф має бути економічно обґрунтований. Він має покривати всі ті витрати, які несуть перевізники. Перевезення дітей та пільговиків із соціальним квитком відбуватиметься за рахунок перевізників. Пані Антоніна, власне, 1 вересня ми платимо, чернівчани і гості міста, платимо за іншими тарифами, за новими. І 30 жовтня, знову ж до вас на виконком завітали перевізники із їхніми розрахунками, із їхнім баченням того, з чого складається тариф, наскільки він відозмінюється в процесі їхньої роботи за кілька років. І, власне, з своєю концепцією бачення розвитку пасажирських перевезень. Що, власне, вони вимагають від вас, або які пропозиції вносять до виконкому? Це перегляд тарифу чи перегляд концепції? Доброго вечора. Саме основне, що хотіла би сказати, що перевізники, вони вимагати чи не вимагати, вони прийшли спілкуватися. Перший раз найбільша така проблема – це те, що у нас тарифи тимчасові вже багато-багато часу. Тобто немає, концепція має бути яка? Тобто має бути подані розрахунки, має бути економічно обґрунтований тариф, мають бути партнерські відношення між перевізниками і міською радою, мають бути прописані чітко умови до договорів, мають бути постійно тарифи не тимчасові, а постійні, якщо вони мають бути прийняті, але вони мають бути обов'язково прийняті тільки після того, коли, скажімо так, будуть виконані ті умови, які міська рада вимагає десь від перевізників. Перевізники прийшли до нас на виконком з цією своєю такою
вимогою, що вони вже не можуть працювати, тому що, ну, дійсно, ми ж всі знаємо, що надзвичайно швидкими темпами зростає пальне, паливно-мастильні матеріали. Це так, це правда, росте, все зростає в ціні. Але моя була позиція така. Тоді, коли голосувалося за 5 гривень підняття тарифу, я чітко заявляла перевізникам і не одного разу. І я, ну, якби переймалася цією проблемою, щоб, коли й була і членом виконавчого комітету, і перша моя зустріч, яка відбулася на посаді секретаря виконавчого комітету, це з перевізниками, саме тому, що я у соціальних мережах кинула клич, щоб мені люди писали про порушення. І як тільки у мене набиралася там деяка кількість оцих звернень, я зразу збирала перевізників. Чому я на виконкомі цього разу заявляла і говорила пану Віталію про те, що говорилося не про економічні вкладення для покращення умов надання послуг? Тобто, шановні перевізники, ви працюєте в сфері надання послуг мешканцям міста Чернівці. За це отримуєте плату. Тому я просила, що треба покращити умови. Я розумію, що для того, щоб купити нові автобуси, для того, щоб зробити комфортним оце надання послуг повністю комфортним, потрібні кошти. Але коли говориться про те, що мають бути на маршруті та кількість автобусів, яка є заявлена в умовах договору прописана, то це має бути виконано. І тут причина, коли говорять, що ну от ми не можемо випустити ту кількість, ну ви ж зобов'язалися, правда, коли йшли на конкурс? От давайте зараз послухаємо позицію пана Віталія, який, власне, від імені перевізників звертався до членів виконавчого комітету, власне, якою була його мета першочергова, як він пояснює. У вівторок приходив я від імені перевізників. Мова не йшла про тариф, а про варіанти покращення перевезення пасажирів у Чернівцях. Це стосується, звісно, і тарифів. Але ми показували таблицю, в якій розписана ціна пального, ціна за проїзд. І всі цифри сходилися до того, за яку ціну на проїзд перевізник може купити автобус. Хотіли знайти спільну думку, щоб зібрати якусь комісію із членів виконкому і зробити якусь програму розвитку пасажирських перевезень у Чернівцях. Антоніна, ви почули. Сама мета – реалізувати концепцію, але ціна теж може бути предметом обговорення, за словами пана Віталія, для того, щоб досягти тої якості, про яку ви говорите. Тому що в умовах, як підвищення тарифу з 3 гривень до 4, потім з 4 до 5, завжди виконавчий комітет Чернівецької міської ради виставляв, що має бути після цього якесь покращення якості, власне. Ну, якщо ви дивилися виконком, то мали би бачити, що і чути, що я кілька разів запитувала пана Віталія конкретно, дайте мені відповідь після підняття ціни до 5 гривень, які покращення відбулися. Тобто, я хотіла почути від нього. Почали по графіку їхати автобуси, почали виходити на маршрут та заявлена кількість автобусів. Водії перестали вести себе десь трошечки, ну, некоректно. Тобто, я задавала ці питання, да, я кажу, що спочатку я дуже часто їжджу маршрутками для того, щоб побачити от справді, які покращення відбуваються. Я всі ці претензії мешканців постійно передаю саме перевізникам. Ну, пан Віталій десь так завуальовано сказав, що концепція, але ціна також грає роль. Ну, тобто, за якого тарифу може бути оновлений рухомий склад, так? Ну, він конкретно не сказав, за якого саме тарифу має бути оновлений цей рухомий склад. Вони принесли нам таку табличку, де показали, чому має бути відбуватися підняття тарифу. Хочу просто сказати, що все має бути покроково. Тобто вони мають подати всі розрахунки на економічно обґрунтований тариф. Я не знаю на сьогоднішній день, який він буде економічно обґрунтований тариф, але вони мають це зробити. Має бути обов'язково, до чого я вела, що на кінець-то має бути проведений конкурс, на кінець-то мають бути прописані умови, на кінець-то мають бути уже заключені, це не мають бути
У них, до речі, я хотіла зауважити, що на сьогоднішній день фактично ні з ким немає угод. Постійних угод. Вони діють. Ні, не тільки постійних, а навіть тимчасових. А за якою тоді схемою, скажімо, працюють зараз перевізники у Чернівцях, якщо немає? Ну, я вам зараз дам, тому що я тут брала з собою. Все ж таки, мали щось підписати міська рада після їхнього повернення, після страйку і після транспортного експерименту, який відбувався влітку в Чернівцях. Нагадаємо, тоді у травні водії і перевізники відмовилися обслуговувати дуже багато рейсів у зв'язку із тим, що не переглядався тарифи і не було того зростання від 4 до 5 гривень. І після цього вже ціле літо на багатьох маршрутах обслуговували лише тролейбусне управління фактично. Вже з осени, коли переглянутий був тариф, практично все вернулося. Тобто більшість перевізників все ж таки вернулися на свої стандартні маршрути і почали обслуговувати Чернівців. Тобто зараз як вони працюють? Скажу так, я була проти будь-яких експериментів над мешканцями міста. Тобто погоджуюся з тим, що має бути, деякі маршрути мають бути переглянуті. Якщо ви дивилися, то ми також створили зараз робочу групу для того, щоб переглянути пільгові маршрути. Тобто доцільність того чи іншого пільгового маршруту. Чому? Просто послухайте, за 18-й рік, за станом за 10 місяців, перевізникам по пільговим маршрутам бюджету міста майже 14 мільйонів виділено компенсації. Це тільки по пільгових маршрутах, яких є 18. А заплановано на 18-й рік 17 мільйонів 575 тисяч. У нас є, дивіться, на чотирьох маршрутах – перший, 39-й, 25-й, 41-й – закінчуються діючі договори. Перший – 25-й до 31-го, 12-го, 18-го. 39-й і 41-й маршрут до 31-го, 10-го, 2019-го. Це два маршрути. Всі решта тимчасові на 3 місяці. На 3 місяці. На даний час не обслуговуються маршрути 40-й і 42-й. Ці тимчасові були заключені угоди. Тепер вони продовжуються до проведення конкурсу. Тобто тимчасові угоди мають бути на 3 місяці. 3 місяці пройшло – знову тимчасово. 3 місяці пройшло – знову тимчасово. І оце тимчасово вже тягнеться роками. Власне, дуже багато говорилося про те, що все ж таки для того, щоб конкурентний ринок сформувався у Чернівцях, мають бути оголошені і новий конкурс, і нові умови. Чи буде це здійснено у 2018 році, можливо, до початку того, як знову треба буде підписувати тимчасові угоди з тими ж таки тимчасовими перевізниками, які можуть вимагати того чи іншого збільшення тарифу на тому чи іншому маршруті без покращення певних умов? Ну, як на мене, то мало би бути прописані умови спочатку, потім оголошено, що буде такий-то тариф, і тоді проведений конкурс. Тобто на новий тариф мав би бути проведений конкурс, і, можливо, ми мали би нові обличчя у сфері обслуговування перевізників. Ви знаєте, за тариф 5 гривень у нас може з'явитися конкурентний ринок і перевізники з інших міст? На вашу, можливо, суб'єктивну думку, можливо, ви спілкуєтеся з колегами, з інших? Ну, якщо ви знаєте ситуацію, які тарифи в інших містах. Тернопіль, Франківськ, Львів, Вінниця, Житомир, Київ. Ви ж знаєте, які тарифи там. То якщо тариф в Тернополі 9 гривень, в Києві 8 гривень, скажіть, у Чернівці прийдуть звідти перевізники на 5 гривень? Ну, от логічно задаю запитання. Риторичне. Власне, за яких умов тоді мають приїхати в Чернівці або наші зголоситися працювати далі, якщо вони зараз вже говорять про те, що хочуть зміни тариф? З нашими перевізниками розмова така. Економічно обґрунтований тариф. Ви подаєте розрахунки
Вони є економічно обґрунтовані, вони є підтверджені, ми їх розглядаємо. Звичайно, члени виконавчого комітету будуть стримувати стільки, скільки можна стримувати. Але я також розумію і перевізників, які є громадою, вони також наші мешканці міста Чернівців, що, можливо, не так все у них і погано, як вони кажуть, але ситуація дуже складна. Ситуація складна, тому що піднімаються зарплати, піднімаються ціни на все, навкруги. І для того, щоб надавати якісні послуги, звичайно, вони мають і отримувати. Ми ж маємо розуміти, що це не благодійний проект, це комерційний проект перевезення. Тобто комерційний, вони хочуть заробляти. Проте претензії, мої, наприклад, претензії, я ще раз наголошую, я не говорила перевізникам, що мають бути закуплені нові транспортні засоби. Я говорила про те, що мають забратися грубе ставлення водіїв до мешканців. Мають їздити, чому я казала по графіку, та тому що не можна набивати під зав'язку пасажирів, коли, наприклад, уже люди не можуть дихати, це ж безпека руху. Тому десь і прописувалося графік руху для того, щоб можна було якісно перевозити пасажирів. Як на мою думку, то треба просто сідати за стіл перемовин, дійсно створювати чи робочу групу на рівні керівників міста, на рівні тих же перевізників, обговорювати кожну деталь. Якщо треба буде, треба спілкуватися кожного дня, але має бути обговорена кожна деталь. Має бути на конкурс, я говорила перевізникам, шановні, дивіться, хто з вас подав якусь інвестиційну програму? Розумієте, що ви, наприклад, хочете при піднятті тарифу на 3-4 роки пропишіть інвестиційну програму, де ви показуєте, що ви хочете працювати, що ви будете оновлювати рухомий склад, що ви будете покращувати якість перевезення, для того, щоб ми могли побачити. Власне, про обґрунтованість тарифів йшла мова і до страйку перевізників. Їх просили з боку, або ж вимагали, скажімо, і члени виконкому, і міська рада все ж таки надати ці обґрунтовані тарифи. Скільки тоді підприємців зголосилося все ж таки показати всі свої видатки і розрахунки для того, щоб вийти на тариф 5 гривень, а то показати і більше. От на той час не говоримо про новий етап, а попередній. На той час дуже маленька кількість. Дуже маленька кількість. Вони, скільки було робочих груп, усіх них я приймала участь. Чесно кажучи, якщо буде створена нова робоча група, я обов'язково буду наполягати на тому, щоб в цю робочу групу включили громадських активістів, включили журналістів, які могли би висвітлювати процес перемовин, для того, щоб це не було десь закрита робоча група, де обговорювалося щось, має бути публічність. Розумієте? Має бути публічність. На той момент, я знаю, 4 чи 5 перевізників подали розрахунки. Департамент їх переглядав, повертав, просив щось змінити, уточнити, щось додати, уточнити. Тобто процес був дуже довготривалий. І такі були, трошечки сперечалися, десь якісь конфліктні ситуації були. Але були такі перевізники, які навіть і не думали подавати розрахунки. І, власне, вони залишилися і зараз працювати. І, в принципі, так? Навіть без тих розрахунків вони зараз мають і тариф у 5 гривень. Чесно, можна було би зробити так. Я пропонувала тоді, що давайте так, хто подав розрахунки, тому тариф змінюється. Хто не подав розрахунки, їде по тому тарифу. Ми маємо перевізників, які їздять на Калинівський ринок, 22-й, 32-й, вони не подавали розрахунки. Там фактично у них є не юридичні особи, а фізичні особи-підприємці. Тому вони на один маршрут можуть бути 2-3 підприємці, і вони не подавали розрахунків майже всі. Власне, чи буде виставлятися ця вимога від членів виконкому як основна при перегляді майбутніх тарифів? Так. Буде включено. Буде включено, буде виставлятися, тому що ми хотіли і хочемо надалі бачити дійсно
їхні розрахунки чесні, правдиві. Я говорила їм про це завжди. Шановні, ми маємо працювати з вами на партнерських основах. Тобто, якщо ви подаєте ті розрахунки, якщо ви йдете на зустріч міській раді, міській владі, точно так же ми будемо йти на зустріч вам. Дуже мені прикро, що не всі хочуть спілкування. Ну, звичайно, коли я збирала перевізників, вони приходили всі. Були в нас трошечки проблеми з учасниками антитерористичної операції. Хлопці приходили, вони приходили, доходили згоди. Спілкувалася з мешканцями через мережі, збирала тих перевізників маршрутів 30-го, 3-го, 6-го, тих, яких були, на які були скарги. Приходили, не можу сказати, що не приходили, з'ясовували, десь покращувалося, але ж ви розумієте, також не можна кожного дня збирати і кожного дня з ними спілкуватися, на один день покращення є, далі знову починається та ж сама історія. Хоча в нас є і злісні такі порушники з перевізників, які не бажають, іти на контакт і покращувати умови. А знаєте чому? Тому що розуміють, що альтернативи їм немає. Розумієте? Тобто не зайде перевізник десь на таких умовах з інших міст. І це дуже прикро. Власне, давайте ми запитали пасажирів Чернівецького громадського транспорту приватного. Власне, чи відчули вони покращення, готові платити більше, а водії чи змінили вони щось у своїй поведінці? Давайте послухаємо. Ну, не так багато людей, вже менше їде. Це такі гривні, це багато грошей, да? Ну, зато діти більше, бо вони зараз платять по 2 гривні. А якщо порівняти з тим, що було 4 гривні, 5 гривень, що помінялося? Нічого. Як було, так і є. Зранку це тихий ужас, що твориться. Це і школьники, і трудящіся всі. Ми сільодкою їдемо в Вітаж з Верха, з Цицино, дві маршрутки. Ні, ніякої кращої якості обслуговування нема. То, що було, то і було. Нічого не помінялося. Якість дуже погана. Обслуговування теж. Один автобус ходить до нас по 19 маршруту. Дітей багато. Хоч 5, хоч 9, все одно це буде. Переповнені, не беруть на остановках і приїжджають, тому що повні автобуси, двері не можуть відкритися. Обслуговування, яке було, таке лишилося. Ну нічого ж не міняється. Ну, що ж з цього зміниться? Ну нічого не зміниться. По-перше. А по-друге, ну куди ще більше? Люди і так не мають грошей, ще більше ціну. Менше машин виходило на маршрут, тепер виходять всі. Ну, але розумієте, що солярка на 7-8 гривень піднялася з того періоду, і тепер, і тих ту гривню все з'їла солярка. Дизель, запчасті. Ви розумієте, що ми їлі виживаємо? Так само їдемо, ми незручно. Спілкування іноді водіїв із пасажирами не є кращим. Я думаю, що піднімати взагалі ту ціну немає ніякого сенсу, тому що відношення і взагалі те, що в маршрутках постійно грязно, течуть капи. Коли йде дощ, я зазвичай завжди попадаю під воду. Обіцяли, що будуть зміни, а змін так і немає. Що змінилося? Маршруток як не було, так і не нема. Всі старі. Обіцяли одно, а солярка була дешевша. От реалістичну картину розповідають і водії, які працюють щоденно, і ці самі перевізники, що змін мало фактично від зміни попереднього тарифу до 5 гривень. Власне, зараз виконком пішов на перерву. Пропозиція, скажімо, перевізників поки що у повітрі. Які подальші кроки для того, щоб все ж таки не було попередньої ситуації, що перевізники вийшли на страйк і фактично заручниками ситуації опинилися ті ж самі чернівчани? Звичайно. Тому ще раз наголошую на тому, що має бути спілкування. Тобто і з перевізниками, і члени виконкому, і влада має спілкуватися з перевізниками. Звичайно, що дуже особливо в часи пік я бачила, їздила в маршрутках, настільки вони дійсно переповнені, настільки неможливо сісти в маршрутку, особливо, я ж кажу, зараз діти, школа, дитсадок, на роботу мешканці. Ну, на цей виконком на нас зараз виходить
проєкт рішення на 13.11, затвердження тимчасового порядку надання окремим пільговим категоріям населення спеціальних проїзних квитків на міських автобусних маршрутах загального користування. Я десь так дуже надіюся на те, що трошечки покращиться чим це, що пільгові категорії населення будуть їздити по пільгових проїзних, якщо це буде впроваджено. І там є з 10 до 15 години. Тобто, лімітований час, да, коли вони тобто саме той час, коли треба дітей до школи, коли люди на роботу, тоді, можливо, трошечки розгрузяться, бо пільгові категорії, наші пенсіонери, якщо вони будуть їздити по цьому квитку, то вони будуть їздити з 10 години. І, можливо, це покращить тим, що... можливо, менше буде така переповненість маршруту. Власне, на пропозицію перевізників щодо можливого перегляду тарифів, на яке засідання хоча б планується оце, можливо, обговорення чи якась конкретна вже розмова по розрахункам щодо можливого перегляду або ж все ж таки нових умов до перевізників, до їхнього виконання для того, щоб приступити до розмови про розгляд тарифу? За період, за місяць, буде місяць, як я була призначена секретарем виконавчого комітету, я два рази в тиждень збираю своїх колег, членів виконавчого комітету, де ми обговорюємо всі проблеми і по проєктних рішеннях, і навіть не по проєктних рішеннях. І дуже часто в нас розмова заходить саме по перевізникам. А зараз от ми відсвяткуємо, проведемо свято 100-річчя Буковинської віччі, і я надіюся на те, що зразу же з понеділка ми будемо обговорювати ситуацію, яка склалася. Дуже боюся, щоб не було повторення оцього страйку перевізників, тому що казати, що ми, одна частина мешканців казала, що ми поставимо перевізників на місце, ми будемо так страждати, але ми не допустимо, щоб було підняття тарифу. Інша казала, а що робити нам, мешканцям Рощі, Садгори, там, де немає тролейбуса, розумієте? Тому буду збирати своїх колег-членів виконкому, буду збирати перевізників. Разом будемо дискутувати, сперечатися. Але я надіюся дуже на те, що ми дійдемо до тієї якоїсь такої однакової думки, щоб покращити і умови перевезення для мешканців, і, можливо, краще стане робота перевізників. От, власне, а ми за всім цим далі будемо спостерігати. На сьогодні наш час ефіру завершився. Дякую, що були з нами. Дякую нашим телеглядачам за те, що дивилися. Залишайтеся і надалі з телеканалом UA Буковина. До побачення.